Практичні заняття проводять у вірусологічній лабораторії. Тут учасники тренінгу відпрацьовують один із етапів тестування методом ПЛР – це підготовка масків для дослідження. Для цього використовують шафу біологічної безпеки. Вони захищають від маленьких часточок інфекційних агентів, які можуть утворюватись під час того, як люди розкапують чи виконують інші маніпуляції для тестування. Тому вони обов'язково необхідні для того, щоб людям, які працюють в лабораторії, було безпечно працювати. Як правильно робити ПЛР-дослідження, учасникам тренінгу розповідає вірусологиня Національної медакадемії післядипломної освіти Світлана Степанюк. Для того, щоб ми виявили вірус у людини, яка хвора, нам потрібно із клінічного зразка, це ротоглоткові і носоглоткові змиви, або, як ми називаємо, мазочки, нам потрібно з цього клінічного зразка виділити чисту РНК вірусу. Першою виконує завдання працівниця обласного лабораторного центру Наталія Маслюк. Жінка каже, дослідження на коронавірус методом ПЛР робить вперше. Я працювала в бак-лабораторії. Тести на коронавірус не робили. Тобто, дякуючи цьому, що організували це навчання, нас перекваліфіковують, тому що дуже великий об'єм матеріалів, дуже велика кількість зразків і потрібен штат. Загалом участь у тренінгу беруть 24 людини. Після цього навчання вони зможуть тестувати людей на коронавірус, розповіла виконувачка обов'язків директорки обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. Це не тільки вірусологи, це лікарі особливо небезпечних інфекцій, лікарі, бактеріологи, мікробіологи і просто біологи, які підвищать свій рівень кваліфікації і зможуть працювати саме в лабораторії, вірусологічних лабораторіях, тому що наближається осінь, наближається сезонний грип, сезонні вірусні захворювання, і ситуація, звичайно, буде ускладнюватися. І, звичайно, для того, щоб мати більше потужності, дати можливість людям десь відпочити і зробити можливість працювати позмінно, ми готуємо собі кадри. Такі офлайн-навчання по Україні організовують вперше, розповів координатор тренінгу Артем Скрипник. Каже, Тернопіль – третє місто, куди приїхали. Ми отримали запит, офіційний запит з Міністерства охорони здоров'я підтримати національну лабораторну систему в Україні. Фокус сьогодні є, звичайно, на ковід. Для того, щоб підвищити якість і достовірність результатів, для того, щоб навчити найкращим практикам мікробіологічним і молекулярної діагностики фахівців з лабораторій. Артем Скрипник каже, такі тренінги планують провести ще у 20 регіонах України. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.